Епідситуація на Запоріжжі залишається напруженою. В області щоденно фіксують кілька сотень нових заражень і десятки смертей. Втім, поки все не так критично, як в інших регіонах. Червоний рівень епідемічної небезпеки встановлений наразі в 4 областях: Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій та Житомирській. Ще 11-й помирається. Запорізька область наразі відноситься до 9 областей із мінімальним жовтим рівнем епідемічної небезпеки, також з мінімальними обмеженнями. Але ситуація дуже мінлива. У зв'язку із зростанням кількості тяжкохворих та необхідністю надання їм стаціонарного лікування, у медичних закладах області з'явилась потреба у збільшенні ковідних ліжок. Усі профільні лікарні повинні бути забезпечені киснем, засобами медичного обладнання та індивідуального захисту для медпрацівників. Розроблення алгоритму збільшення кількості ліжок в лікарняних закладах, якщо таке є така необхідність. Забезпечення відповідним медичним обладнанням, забезпечення на теперішній час керівники закладу повинні забезпечити засобами індивідуального захисту працівників, дезінфікуючими засобами, мати відповідний запас медичних препаратів та виробів медичного призначення для надання медичної допомоги пацієнтам, які лікуються з коронавірусною хворобою. Обговорили і темпи вакцинації. Аби їх наростити, вже з 22 березня у Запорізькій лікарнях почнуть відкриватися стаціонарні пункти імунізації.